темна ніч, чорно тако, і все горить. Я дивлюся в вікно, це бус горить, я зразу вилетів на вулицю. Хмельниччина вкотре була атакована ворожими ракетами і ворожими дронами. Це відбулось і вдень, і вночі протягом цієї доби. Наше ППО, дякувати їм вкотре, відпрацювали дуже філігранно, але, на жаль, є падіння уламків і ракет, і дронів. Уламки впали на подвір'я приватного будинку на Старокостянтинівщині. Господарі ховалися у підвал, але коли побачили, що горить мікроавтобус і стіни будинку, кинулись гасити полум'я. Чоловік вибив, тут горіло все, ну, полум'я стояло страшне. Дуже. Добре, що в нас вода під боком була, і ми вчасно все почали тушити. Ну, і сусіди, і зовсім посторонні люди збіглися і допомагали нам. І за це їм дуже велике дякую. Фрагменти ворожих ракет зачепили іншу автівку, пошкодили хату. Зять власниці пан Микола показує вибиті вибуховою хвилею вікна та вщент зруйнований паркан. Вирву від уламків вже встигли засипати щебнем. І тут, як я глянув в вікно, то тут було Армагеддон, тут загорілося, оця де слива, тут вона стала горіти. Потім, коли я вийшов на подвір'я, то вже побачив, що, оказується, пострадавший автомобіль, дуже крепко пострадав автомобіль, вилетіло шкло там, побило осколками сам автомобіль, навіть розірвало диска на колесі. Люди вже відновлюють свої господарства. Правоохоронці порушили кримінальні провадження щодо наслідків ворожої атаки. Рашисти відповідатимуть за все. Ірина Васюра, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».